Schön euch. Стоп! Хто дозволив надвижні йти і роз'їти мене? Мені є, вклади! А, не звертись, я до вас не маю відносити. Він тільки-тільки. До конца! О! Вот сюда, да. Там воротник хороший. Воротник есть. Чунцо, садитесь. По 12-й. Самих 25 минут. Две мяч. Старший момент так само дозирован по 12. Нет, больше. Меньше. Это в некий вас, я команда, да, старший? Да. Можна в бік вдарити, а не воротаря. Давай перший м'яч! Yeah.
давай, иди сюда. Макс, прижати на виконання, слухай, що ви там твоє кухня? О, молодець! Нарешті щось на то похоже. Перший м'яч! Что ты за сцену? Что ты за сцену?
Žena starša od mene. Ve stanci ću zvor. Ne žele vrtovi. Stani se. Я не можу. Pressen! Назад тепер, назад, Вова! Ой, Макс, давай! Через пас! Ще один, давай, дожимаємо, дотискаємо. Зразу пресинг, зразу пресинг, зразу! О!
Давай! Пас шукай пасом!